Ми набиваємо їх синтепоном, зашиваємо і відправляємо хлопцям. Мельничанка Валентина Олейко шиє подушки для військових. Волонтерством, розповіла, займається з 2014 року. Волонтерство – це в мене все. Якби не волонтерство, то я б, мабуть, лежала, не вставала і не ходила. Такого дня в мене не було, щоб я щось не робила. Допомагають Валентині сусідки по під'їзду. Тут між поверхами вони облаштували швейний цех. Себе волонтерки називають супержіночками. Бо ми дійсно, всі такі по духу і по всьому. От сказала, що треба, все, вибігли всі, раз-два зробили. Волонтерка Лідія Зозуля підготовлює наповнювач для подушок. Дуже великий синтепон, його потрібно якось упакувати в цю подушечку, і щоб м'яко було, і щоб було тісненько напаковано. Треба на шматочки порвати. Були в нас і шматочками синтепон. Все йде в справу. Формує подушку волонтерка Світлана Незборецька. Ми робимо все від душі. Як тільки щось треба, будь ласка, всі звертаються з поспінці, збирають останні копійки. От і перші, як почалися такі війна, ми збиралися, купляли все, що могли. Зі слів волонтерки Валентини Олейко, з матеріалами їм допомагають усі охочі. Для роботи, каже, згодяться тканини різних розмірів. Це подивіться, з кількох кусочків я шию такі одіяла. Такий кусочок, такий я їх шиваю. Волонтерка Надія Гузій також в'яже шкарпетки для українських захисників. Такі, от. Стільки от всяких носочків, це все нашим хлопчикам, щоб вони не мерзли. Шкарпетки та вже флісові для воїнів шиє волонтерка Людмила Кришталь. От з таких от кусочків дошиває, либо спереді, либо ззаді, щоб їм тут не давило, щоб їм було удобно всім і щоб тепленько було. От. А буває, що кусочки такі цілі, то от виходить от такі цілі носочки. Раніше кількість зроблених виробів волонтерки не рахували. Та від минулого року, розповіла Валентина Олейко, вирішили це робити. Подушечок зробили за 23 406. І це правда, це ні одної не дописали і ні одної забрали. Ковдри, потім коврики, носочки, в'язані, бандани. Мені давали трикотажні шапочки, ми обрізали, вирізали носочки флісові. Нині, каже Валентина Олейко, потреба є в тканинах, нитках і наповнювачах для подушок. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.